Сиджу якось на стільці та граю в Fortnite зі своїм другом, аж раптом до мене доходить, що в мене немає різдвяного відео. Та я згадав, що Ісуса в деяких конфесіях вважають Богом, тому я сказав Богдану, що мені треба робити відео, та ласкаво попрощався з ним. Потім починаю думати про своє святкове відео та починаю писати текст. Сиджу якось на стільці та граю в Fortnite зі своїм другом, аж раптом до мене... Та ладно, жартую. Коротше, буду розповідати про богів. Та що в мене тут написано? Ось назва. Боги, сутності, божественні істоти. Яка різниця. Мабуть, самому тупому гіку не треба пояснювати, хто вони і яке місце займають фентезі. Але я все одно поясню. Це істоти, що стоять вище за всіх інших. Завдяки своїй силі вони мають неабияку владу над світом та над своєю сферою діяльності. У мульти всесвіті D&D принцип роботи богів у різних всесвітах може відрізнятись. Тому замість того, щоб пояснювати про кожний такий всесвіт окремо, я зосереджуюсь на Forgotten Realms. Всесвіті, де матеріальним планом вважається планета Торіл, а якщо точніше, Абейр Торіл. Божество від дуже сильної істоти відрізняє декілька особливостей. Звісно, Бог безсмертний. Та з підвищенням рангу він стає більш емпіричною сутністю. З тим його атаки магією та фізичною зброєю стають точніше і майстерніше, як і його супротив до магії та фізичної шкоди. Також всі боги починають бути бистрішими, але зазвичай їх зв'язок з магією стає настільки сильним, що вони можуть просто використовувати телепорт або плейншифт. Можуть навіть дарувати крихти цієї магії своїм шанувальникам. Та звісно ж, головні особливості бога – це перечуття до важливих подій власної сфери та створення власного домену. Про ці два прикола ми ще поговоримо, оскільки невідмінно від попередніх здібностей, на їх прикладі можна побачити, наскільки сильним є божественна сутність і до якого з рангів вона належить. До речі, про ранги. На Торілі до деякого моменту для божественних істот вигадали особливі ранги. Ось вони. Квазі-боги – це істоти, що володіють деякими атрибутами бога, наприклад, безсмертям, але вони все ще не є повноцінними богами. Зазвичай квазі-боги – це герої, які були нагороджені божественним статусом за свої подвиги, або діти богів, які від природи мають багато божественного. Яскравим прикладом квазі-бога є Геракл, який за свої подвиги зміг заслужити місце на горі Олімп поряд з богами. Квазі-бог не може ділитися магією зі своїми шанувальниками, яких в нього немає. Єбучий телефон, навіщо ти мені щось надіслав? Але він також не відповідальний за жодний з аспектів світу, що дає йому багато свободи у діях. Він може це використати та збільшити свою силу за рахунок грубого втручання у діла смертних. Напівбоги. Ця назва може трішки заплутати, тому треба її сприймати інакше. Це буквально боги, і хоча вони вважаються найслабшими серед богів, вони вже мають їхні початкові здібності. Такі боги можуть бути відповідальні за декілька аспектів світу та можуть створити власний домен. Мають від декілька сотень до тисячі послідовників та мають силу дарувати свою силу... Мають силу дарувати свою силу шанувальникам. Оце текст. Тобто їхня церква чи культ вже можуть мати жерців та паладинів. Ще. Починаючи з цього рангу, вони можуть відчувати важливі події, пов'язані з їхнім аспектом світу. Але треба, щоб ця подія також мала вплив на тисячу та більше істот, інакше божество її не відчує. Вважається, що з цієї точки Бог починає свою діяльність як істота, що має божественну владу. Яскравий приклад напівбога – це червона лицарка, яка відповідальна за тактику та стратегію у битвах. Вона була піднесена до божественності Темпусом, щоб вирівняти баланс та стати своєрідним антиподом і іншому напівбогу – Гарагусу. І так як я тупе бидло, яке шарить тільки за грецьку міфологію, тут я бачу аналогію саме на неї. А конкретно на Афіну та Ареса, які теж у міфології були відповідальні за війну. Але якщо Арес то є бог війни просто як різанини та неважливо як воно виглядає, то Афіна – це богиня ремесла, до якого входить і війна, тобто її стратегічна частина з правилами, стратегією та логістикою. Молодше божество. З цього рангу сутність починає відриватись майже наповну. Воно стає дедалі сильнішою, маючи вже десятки тисяч послідовників. Починає вдосконалювати свій домен та контролювати його зв'язок з астральним планом. Та наскільки добре телепортація працює у ньому. Тобто це вже не просто домен, а повноцінний домініон. Вони вже починають відчувати важливі події від 500 задіяних осіб. І це не пік божественної сили, але в топ-процентної могутніх істот вони входять. Якщо вам здається,
що ці сутності відстійні, тому що в їх назві «молодше», то нагадаю, що Тіамат – це молодше божество, яке сторчить як шило у дупі вже як вічність. Про неї стільки міфів та спекуляцій, що навіть важко зрозуміти, що з цього взагалі може бути правдою. Мій найулюбленіший – це той, в якому вона протистояла експансії богів. Навіть після того, як Багамот був переможений, її сестра була стерта з історії, а Сарідор здох та розвалився як совок після відлиги. Ви не зможете знайти якогось бога, який мог би назватись повноцінним союзником Тіамат. В першу чергу, тому що вона дуже токсична та посралась майже зі всіма богами разом. Після всього цього вона не просто існує, але й має змогу впливати на світ, змінюючи його та хитаючи його стабільність. Переміжне божество. Це просто друга назва для молодших, які мають більше сотні тисяч послідовників. Вище божество – це пік, на якому зростання сили бога майже зупиняється. Воно має мільйони послідовників та всі бенефіти від життя як божества. Сила, до якої не може наблизитися майже ніхто, купу богів підопічних та власний повноцінний домініон. Вони або існують з самого початку світу, або їх походження настільки древнє, що всі думають, що ці істоти існували завжди. Ці боги можуть відчувати важливі події навіть за кілька тижнів, тобто ще до того, як вони відбудуться. Такими богами є, наприклад, Латандар, Тір, Джергал і Келемвор. Тут є деякий нюанс. У вас могла скластися думка, що чим більше послідовників, тим більша сила. Це, звісно, може бути так, але в історії є моменти, коли напівбог надав наклика богу, який має несорозмірно більше шанувальників. Що це, баг чи просто дроу, як завжди, немиті клоуни? Точно не перше. Деякі навички молодих богів можуть бути більш розвиненими, ніж у старших. Це просто тому, що до того, як стати богом, він чарив конкретно у цій галузі, а інший бог просто кращий за смертних, тому що божественні бафи. Я знову увімкну режим бидла та згадаю грецьку міфологію. А саме момент, коли Афіна, богиня ремесла, програла смертній швачці на ім'я Арахна. Афіна, звісно, шарила за ремесло, за будь-яке, але вона не змогла перемогти звичайну людину, котра була профі конкретно у швейній справі. І ось неуважний глядач сприйняв всю цю інформацію та починає розслаблятись. А уважний глядач все ще не може зрозуміти, що я мав на увазі, коли казав «до деякого моменту». І дійсно, сучасна божественність працює дещо інакше. Тому всі ці хвилини відео до цього взагалі не мали сенсу. Я з'їв хвилини вашого життя. Бачите, колись боги підкорялися правилам, написаним на табличках. Що за маячня? Боги ну, може, щоб підтримувати баланс, боги да, якось ні, автор просто під марками ці правила? Ні, їм майже буквально сказали: виконуйте, бо я вас знищу. Цю істоту звуть Ао. Він бог для богів, який знаходиться поза правилами. В його роботу входить контролювання богів, тому він написав таблички, згідно з яких боги й жили. Поки два вора Бейн та Міркул не вкрали ці таблички, вони змусили Ао більш уважніше придивитися до богів та зрозуміти, що вони більше не заслуговують своєї сили. Після чого він позбавив божественного статуса кожного бога, окрім одного. You might have flap in the rich lady under your spell, but it's gonna take more than that to impress. Та скинув їх на Торіл, щоб вони пізнали біль втрати, стали ближче до своїх послідовників та знайшли вкрадене у нього. У цій м'ясорубці загинуло багато богів, але місія була виконана. Майже всі боги засвоїли свій урок та повернули вкрадене. Після чого Ао зламав таблички на очах богів, сказавши, що вони не мають сенсу, вони лише прописували його. А боги знищили те, заради чого вони були створені. Ао створив нові таблички і переробив систему божественності як такої. До цього боги не дуже залежали від послідовників і могли навіть не відповідати на молитви. Але зараз сила та вплив Бога напрямую залежить від кількості шанувальників та вправності Бога на своїй роботі. Якщо у Бога немає шанувальників, він вмирає або починає дуже сильно страждати. І відтепер рангів серед богів усього три. Квазі-богами стали також називати і полубогів. Молодші божества не змінилися, та великі божества не змінилися. Трішки докладніше про Ао. Як я вже казав, це бог, який існує поза рангами і правилами, але інформації про нього дуже мало. Саме він вирішує, хто є богом, а хто ні. У нього немає як такої церкви, бо йому насрати на смертних, йому б з богами розібратися. І він взагалі не страждає від відсутності шанувальників. Смертні й далі про нього не знали б, якщо не одне але.
Ця подія з табличками. За весь час він показався в історії всього 3 рази. Перший раз, коли створив світ, другий, коли розділив планету Абеєр Торіл на 2 різні світи, Торіл і Абеєр, і третій якраз це криза аватарів, ака квест «Знайди мої речі». Не до кінця відомо, чи є АО автором мультивсесвіту, адже у інших світах ми не чули про варіації цієї сутності. Деякі джерела говорять, що він не має впливу поза Realm Space. Але, як на мене, ми просто не бачили його впливу. І АО дійсно бог серед богів мультивсесвіту. Фан факт. Це його єдиний офіційний арт. Тобто він виглядає як емоджі з бородою та руками. Ось так виглядає вертикаль влади серед богів, але й самі боги дуже відрізняються один від одного. Я сказав, що АО розділив Абеєр Торіл, але не сказав чому. Колись давно у переліку могутніх істот також існували так звані первісні. Це істоти, що могли зрівнятися по силі з богами. На цій почві у них з богами виникла суперечка, хто буде у руля. І щоб світ не було зруйновано, АО створив суміжну реальність, у якій існує Абеєр, на кшталт нашого Нібіру. У ньому, як це не дивно, роль богів виконують первісні. Вони можуть обійтись без послідовників, адже вони знаходять сили у хаотичних енергіях та природі. Тому вони не створюють доменів в астралі, як це роблять боги, а будують їх в елементальних планах. Але це не означає, що їм немає діла до своїх шанувальників. Наприклад, Касут, бог елементального вогню, обрав одного з вогняних тритонів як аватара та сприймав його плем'я як своє. Титани – об'єднуюче поняття для всього, що було створено богами, і має частку їхньої сили. Я нещодавно робив відео про імпереїв, ви можете його подивитись, вони яскравий приклад. Демон-лорди – це звичайні демони, яким моляться. Вони якимось чином отримали божественні сили, та тепер як терористи записують відеозвернення на демонічні, після чого вбивають якогось молодого бога ноунейма. Пантеон – якщо спрощувати, то це божественна спільнота, створена, щоб група богів працювала на загальне благо. Пантеони допомагають молодшим богам набрати послідовників, приймає участь у роботі пантеона із вищим божеством, так користуючись здібностями, які їм недоступні. А вищим богам просто треба укріплювати владу та набирати більше слуг богів. Деякі пантеони прийшли на Торіл з інших світів та мають шанувальників у багатьох кутах мультивсесвіту. І до кінця невідомо, яка на них впливає. Я не вірю, що кажу це, але є й мертві боги. Смертні збирають під цю назву всіх божеств, що на їхню думку не мають своїх церков, та чий домен, тіло, влада, пропали. Насправді навіть той бог, якого називають мертвим, може повернутися на своє минуле місце. Або впливати не як повноцінний бог, а як могутня сутність, якою люди все ще моляться, але не знають, що це бог, який вже як 100 років помер. І у фіналі замість крипових фактів, ті, хто не потрапив у відео, але мають право тут бути. Праймус. Хоча він і не бог, у минулих редакціях його можна було обрати як альтернативну сутність для віруючих. Він також садив вище божество Азмодея, коли Янголи Целестії звинуватили того у злих намірах та злочинах. За результатом була складена угода, у якої Праймус виступає гарантом. Пані Болю, вона охороняє центральне місце мультивсесвіту. Сигіл має владу не дозволяти навіть богам увійти у місто. Деякі боги бояться промовляти її ім'я. Будемо сподіватися, що у майбутній книжці по Планетскейпу нам розкажуть більше про цю таємну постать. Анам – це бог велетнів, який дуже давно покинув своїх дітей та зник. Невідомо, де він та що робить, та як живе без послідовників. Але якщо штормові велетні шукають його знаки, то значить він живий та все ще може повернутися. Фух, це було дуже важке відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше українських відео. Слава Україні!